вітання в ефірі «Тема дня». В минулі роки у цій порі на Тернопільщині туристичний сезон вже був відкритий. 2020-й вніс свої корективи. Тож, коли нам чекати старт туристичного сезону в області, про це все ми сьогодні будемо говорити разом із нашими гостями. У мене в гостях Ростислав Яцький, начальник управління туризму Тернопільської облдержадміністрації, та Роман Задорожний, мандрівник, експерт з туризму. Мої вітання. Доброго дня. Власне, якраз і розпочнемо з ваших суб'єктивних думок. Коли ми можемо очікувати орієнтовне відкриття туристичного сезону? Зіпруся зараз на слова міністра інфраструктури Криклія, що ймовірніше в другій половині літа ми вже можемо запланувати якісь відпустки. Ну, якщо дивитися з такої точки зору, як постанови Кабміну, то ми знаємо, що є 5 етапів виходу з карантину, тобто послаблення самого карантину. Ну, ось ми маємо 50 днів. Скажімо, вже 10 йдуть в якомусь періоді. Ну, ще днів 20-30 – це однозначно необхідно для того, щоб туристична галузь отримала можливість функціонувати на всі 100%. Зараз дозволили відвідування парків, відвідування музеїв. Очікуємо, що відкриються готельні заклади. Після цього буде відкриття баз. Так, принаймні, регламентують в Кабміні. На вашу думку? Ну, я як представник активного туризму, то сказати, щоб що, 30 днів... Він трішки почався? Ну, він трішки почався, в багатьох почався. Насправді, як показав власне досвід і те, що я побачив в соцмережах, то перші травневі були такі ще дуже витримані, а вже другі травневі вихідні, три дні, таке як Карпати і мандрівки власним транспортом, сімейні в тому числі, він дуже розморозився. Не знаю, наскільки там, ну, Карпати, гори, зрозуміло, там в наметах люди були, знаю, що карпатський регіон розморозився, тобто напівофіційно працювали вже поселення, ну, там якось так, що одна сім'я на цілий будинок, тобто не було підселень, нічого, ну, це я знаю, це так напівофіційно в них. Але активний сезон, ну, я думаю, що він вже фактично почався. Шкода, на жаль, що він зараз доступний тим, хто має власний транспорт. Це така прив'язка дуже важлива. Власне, якраз хотів запитати, для масового відкриття туризму нам потрібно в першу чергу що? Щоб транспорт запустився, напевно, залізниця, так, автобуси, міжобласне сполучення. Зараз існує обмеження, що перебування в закладах розміщення дозволено на 50%. Тобто, якщо двохмісний номер, то колись могли поселити двох різних людей, там, але чоловіки з чоловіками, жінки з жінками. Тобто, таке можна було підселення. Зараз ні, в такому номері живе одна людина. Якщо їде транспорт, відповідно, 50% посадочних місць займається, 50% має бути вільне, наполовину завантажений. Як тільки буде дозволено 100% обслуговування, тоді, відповідно, і запрацюють туристичні потоки, поїдуть групи, від яких є найбільша користь для наших і туристичних операторів, для перевізників, закладів інфраструктури, будь-яких закладів. А чи ведеться вже зараз підготовка до цього старту, коли вже дозволять, коли вже з'являться якісь, можливо, нормативні описи того, як мають працювати готелі, безпечно, ресторани і так далі? Ну, з розумінням того, що коли ми заходили в карантин, ми знали, що однозначно він буде закінчуватись, ми вже почали працювати інформаційно. На наших сторінках, на наших веб-ресурсах, соцмережах ми однозначно, що популяризували Тернопільську область, а вже ближче до закінчення карантину, ми видаємо точкову інформацію, це які є локації, які є в нас заклади розміщення, які є сервісні заклади, куди можна поїхати. Я бачу, активізувалися зараз екскурсоводи, вони почали викладати програми різноманітні, ну, цікаві пропозиції. Тобто ми, як то кажуть, працюємо на випередження, ми запрошуємо туристів приїхати, ми даємо їм вже першочергову інформацію, куди поїхати, де переночувати, ну, і де можна похарчуватися. Ну, я можу додати також з досвіду своїх друзів і знайомих, які займаються цим наданням цих послуг, і в тому числі якраз інформація є від тих самих екскурсоводів, які не сидять на місці, розуміють, що сезон рано чи пізно почнеться, то всі доволі активно готуються, тобто юридично слідкують за тим, які напрацювання йдуть зі сторони там міністерства, і навіть є зустрічні пропозиції, чому те не можна так зробити в сучасних реаліях українських, а що, можливо, можна покращити і які умови, ну, так, щоб вийти на щось спільне. Не знаю, наскільки буде прислухатися там міністерство, яке буде за це якби крайнім останнім дзвіночком, але такі розмови ведуться, поселення до цього готуються, і, ну, адекватні власники, вони розуміють, що треба готуватися вже зараз, незалежно, чи воно буде через 20 днів, чи через 40.
Я сьогодні поспілкувалася з Тарасом Ковальчуком, директором Тернопільського інформаційно-туристичного центру. Він сказав, що наразі вони чекають рішення міської ради про те, чи буде фестиваль повітряних куль. Ймовірно, що буде, оскільки він, в принципі, не порушує якісь такі санітарно-епідеміологічні норми. Я пропоную зараз послухати телефоном його коментар, тоді ми повернемося. З гастрономічними фестивалями, я думаю, питання, оскільки на сьогоднішній день не зрозуміло, як взагалі проводити масові заходи, з якими санітарними обмеженнями, з якими санітарними нормами, тому важко про це говорити. Також плануємо регулярно проводимо різноманітні онлайн-екскурсії, розказуємо людям про Тернопіль. Невеликі групи можна дозволили вчора 8 осіб будити, тобто екскурсовод плюс 7 осіб. Але поки що в нас запитів таких не поступало, тому фізично просто маємо якісь індивідуальні екскурсії на сім'ю людей, які приїжджають в Тернопіль. Поки що маємо тільки такі сімейні індивідуальні екскурсії. Проблема в тому, що скоріш за все міжнародне авіасполучення і міжнародне сполучення відкриється паралельно або дуже в короткий час разом з відкриттям внутрішнього туризму. І вийде дуже така, знаєте, ситуація, коли всі ставили експерти думку, що от кордони будуть до кінця року закриті, і в нас є великий шанс для внутрішнього туризму, бо все ж закрито, нема куди їхати. А вийде так, що нас серпень-вересень, кінець липня, в нас відкриють кордони і люди зможуть вже їхати за кордон. Власне, я хотіла би дізнатися вашу думку. Чи зможе внутрішній туризм стати альтернативою закордонному туризму? Я думаю, що зможе. Якщо Тарас озвучив, що відкриття міжнародних авіаліній десь буде межувати з нашим відкритим повністю туристичним сезоном, я думаю, що ні. Авіалінії відкриються трошки пізніше. Те, що вони зараз видають інформацію, що ми ось відкриваємося в травні, ми там відкриваємося в червні, це така попередня інформація, щоб зацікавити людей і щоб втримати людей біля себе. Але я думаю, що це буде набагато пізніше, а ми знаємо, що є вересень, це вже коли діти йдуть в школу, відповідно, до вересня всі стараються відпочити і з дітьми, і самостійно. А після вересня відпочивають там менші групи. Через те, я надію, що внутрішній туризм має зараз велику можливість привернути до себе увагу і отримати більше споживачів. Власне, такої ж думки Мар'яни Олайській, голова Держтуризму, я зацитую її, вона сказала, якщо брати попередні кризові роки, 2009-2014, то внутрішній туризм тоді зростав. І ми очікуємо, що буде зростання і в цьому році, якщо не буде погіршення епідемічної ситуації. Крім того, люди втомилися, їм не вистачає відпочинку, і буде певний страх їхати за кордон, аби, не дай Бог, не захворіти. Ще я невеличке доповнення, все-таки якось платоспроможність людей зараз трошки нижча. Внутрішній туризм можна зробити собі дешевшим. Ми бачимо, що ціни ніхто зараз не піднімає в нас в області. І відповідно на будь-який гаманець можна знайти собі будь-який відпочинок. В цьому плані Тернопільщина в чому має перспективи? Де ми можемо так піднажати, щоб зацікавити наших людей? І не тільки наших? Багато років про це завжди згадується. Тернопілля – край туризму. Насправді туризм розвивається в області з року в рік. Більшості випадків, там відсотків, напевно, на всі 100, це силами громад, де є активні керівники, і силами підприємців, які починають відкриття там нових закладів, і харчових, і поселень, і десь на такому рівні. Бо насправді найскладніше на Тернопільщині, з чим, наприклад, там стикнувся тиждень тому, ми знайомою там малюємо маршрут, думаємо, як краще зробити, і зразу впираємося в те, що по часу ми десь не встигаємо, тільки за рахунок того, що дороги дуже погані. І ця слава поганих доріг, воно навіть центральні дороги окей, але більшість знакових природних, зокрема, наших цікавинок, вони знаходяться в важкодоступних місцях. Тобто я навіть власним там бусом думаю, чи їхати, чи не їхати, і скільки мене це часу займе. Тобто замість відвідати два водоспади, там я за 2-3 години встигаю відвідати один і десь там буду в дорозі до другого. Насправді, тобто інфраструктура ще так бажає кращого, і чомусь така якась є надія, що ці там залишки коштів, ОТГ-шок і всього решта мало би з часом таки скеруватися на об'єднання цих
туристичних кластерів, бо є різні райони і різні ОТГ, які дуже кльово, дуже класно можна було би з ними зав'язати, щоб вони зав'язувалися вже, можливо, незалежно від того, як там обласна рада буде думати, чи обласна влада. Ось так що це ще перспективи дуже великі. А як коронавірус зараз впливає на туризм? Адже він точно його змінює. Тобто будуть, напевно, акцент робитися на більш такий туризм, можливо, велосипедний, можливо, походи невеликими групами. Давай, Роман, скажи. Тут ти теж можу я сказати, бо я як власник невеликого восьмимісного бусика, який ми на клуб, і просто їздимо на відпочинок чи в якісь нові місця. Є розуміння, що там відкриття великих автобусних турів, навіть якщо воно відбудеться офіційно, перевізники сумніваються, що люди будуть готові на збірні тури, тобто там нехай зі всіма вимогами, збереженням відповідних тих карантинних рекомендацій, які будуть, мало ймовірно, що люди будуть на групи більші, ніж там 5, 6, 8 чоловік збиратися. Збірні групи з незнайомими людьми взагалі це так буде дуже-дуже, напевно, обмежено і складно. Я думаю, що це затягнеться до кінця цього року, на жаль. Ось, тобто більша перспектива зараз серед них такий сімейний туризм або відпочинок з друзями, коли є можливість невеликим транспортом їхати кудись, це вже в принципі починаючи від зараз. Екотуризм, про який, в принципі, вже неодноразово говорилося і в попередні роки на рівні області, про те, що його потрібно розвивати. Чи є на нього якісь надії, чи є в нього перспектива, що зараз він може стати якраз популярним, цікавим, потрібним? Бачите, ми ще раз дійшли до того, що Тернопільська область має можливість після карантину швидше стартувати. Ми маємо природні об'єкти, це дозволяє вільно дотримуватися будь-яких норм, там відстані, там дистанції, ми маємо архітектурні об'єкти, і це також дає можливість на вулиці собі спокійно себе почувати, не заходячи в ніяке приміщення. Ну, найцікавіше, мій Роман підтвердиться, у нас є Дністровський каньйон, велика протяжність. Сюди для того, щоб відпочити, приїжджають не тільки наші, скажімо, сплавщики, а приїжджають сплавщики зі Львова, активно працюють івано-франківські, я щось бачив, і з Чернівців часто стартують, і вже із Запоріжжя під'їжджали, Київ багато приїжджає до нас. Ми маємо реальний шанс, щоб туристи були в нас, і оце якраз недорогий відпочинок. Тобто люди приїжджають на декілька днів, вони готові пожити в наметах, похарчуватися з вогнища. Це дешевше, це простіше, якщо є власний транспорт. Транспорт – це, скажімо, ще для них легше. Це такий варіант турів вихідного дня. Так, ми говоримо про тури вихідного дня. Ми згадали про Дністровський каньйон, ми можемо зараз якраз переглянути його відеоролику проекту Visit Ukraine, і тоді ми повернемося з тоді ще.
раптом, якщо ви не знаєте, куди поїхати на Тернопільщині, ви можете просто зайти на Фейсбук-сторінку Тернопільщина туристична, так, правильно? Так, там... у нас є сторінка Тернопільщина туристична. І там знайти ще кілька рекомендацій. Таких багато є рекомендацій, особливо ми робимо зараз опір на відеоматеріали, які були підготовлені у 2019 році. Ми їх готували для того, щоб навесні стартувати по виставкових заходах, по різних туристичних міжнародних заходах і всеукраїнських, там популяризувати Тернопілля. Так сталося, що вони нам пригодилися зовсім для іншого. Саме зараз. Саме зараз ми популяризуємо Тернопілля через ці відеоматеріали. Їх є велика кількість, більше 17. Взагалі ми маємо більше 40 роликів, але вони зроблені в різних форматах. І для Інстаграму, і скорочені на 30 секунд для того, щоб кидати в якісь невеличкі перекидки, і по одній хвилині. Ну, варіацій дуже багато. Ми їх якраз і зараз проводимо на нашій фейсбучній сторінці. Ми їх передаємо за бажанням всіх, хто хоче десь популяризувати нашу область, нема питань. Ще на вашій сторінці є можливість, оскільки ми зараз ще знаходимося в карантині, прогулятися в 3D-форматі різними онлайн-турами. Зокрема, в печері Вертеба, так? Так, у нас був цікавий представник на одному з туристичних форумів, Андрій Присяжний. Він є керівником однієї з агенцій, яка робить саме оцей 3D-дизайн. І є не тільки Вертеба, хоча Вертеба один з найцікавіших об'єктів саме в такому форматі 3D, а є ще додатково Кременецький замок і можна подивитися Червоногородський замок. Тобто є три таких об'єкти, де можна зробити онлайн-екскурсію. Вони справді є цікаві, ну, але Вертеба є найцікавішою і найпопулярнішою, тому що навіть діти з задоволенням ходять такі онлайн-екскурсії. Принаймні, можна трохи призаглянути, так, як воно виглядає. Так, можна подивитися, як воно виглядає. Які ще рекомендації, поради, лайфхаки можна зараз дати тернополянам, аби якось вирватися і відпочити і безпечно, і по можливості в нас в області? Скажемо. Ну, тут така порада, що якщо у вас немає автомобіля, а є автомобіль друзів, знайомих, багато хто контактує чи по робочих питаннях, і там обмежень по переїзду по області особливо нічого немає. Все в межах дозволеного, в межах рекомендацій загальних, а маршрутів можна реально знайти дуже багато. Я, наприклад, в мене є там прописаних багато маршрутів, які я їздив, які я планував би поїхати, але дуже часто я просто вибираю якесь цікаве місце, про це десь хтось написав, окрема точка, на яку дуже рідко хтось заїжджає. Я знаходжу її, починаю дивитись маршрут і по маршруту шукаю ще цікавинки, які можуть бути. Тобто, по суті, таким чином будуєте маршрут? Так. Це насправді дуже просто, доступно, в принципі, для всіх. Зараз не є проблемою пошукати. Google Maps дозволяє дуже швидко знайти, навіть з прив'язочкою, куди потрібно. Більшість сіл Тернопільщини, вони прописані в Вікіпедії. Про них є коротка історія. Якщо її небагато, то в будь-якому є згадка про те, що там може знаходитися. І, як показує досвід, ще велика ймовірність по дорозі знайти того, чого не було ніде згадано. Тобто залишки старих костелів, про які теж не було інформації, руїни, ще чогось. Ну, дуже багато речей, які можна ще знайти. Тут основне зібратися, знайти варіант якийсь, чи транспорт. Є велосипеди, велосипедами також можна мандрувати. Звісно, це вже такий режим наметовий в ідеалі вибирати, але там 2-3 дні – це 100-150-200 кілометрів, залежно від рівня підготовки, навіть в межах там ближніх районів. Це дуже просто, це вже медобори, це вже природні пам'ятки, це вже кільцеві різні маршрути, які можна зробити навіть в межах, виїжджаючи з Тернополя і повертаючись знову в Тернопіль. Останні кілька років були популярні такі повністю організовані тури для зовсім лінивих туристів, для прикладу, в Карпати на 3-4-5 днів, 7 днів, де все розписано. Тобто ти тільки платиш гроші, тебе забирають, привозять і організовують тобі повністю всю програму. Чи є шанс в таких варіантів відпочинку в нас в області? Я хочу сказати, що якщо ми возили на відпочинок наших туристів у Львів чи Івано-Франківськ, то таким чином і Івано-Франківськ, і Львів, і Рівненщина приїжджали до нас. І такі були програми в них. Тобто можна було на Тернопільщі відпочити, як ви кажете, для лінивих туристів, тільки заплатити одну єдину суму. Тобто передбачалося і проживання, і харчування, і екскурсійні. Так, ці варіанти є, але, як знову ж, ми таки очікуємо для того, щоб відкрилися можливості організації великих проєктів для великих груп, тому що саме це комерційно привабливо для туристичних фірм.
саме вони є надійними, прибутковими. Зараз дозволено на 8 осіб. Я вже казав, екскурсоводи працюють, збирають невеличкі групи такі мобільні на 8, а ми очікуємо, що карантин буде послаблюватись, а інтенсивність буде збільшуватись. Реклама буде працювати однозначно. В нас завжди туризм був в області пов'язаний тісно із різними фестивалями. Ми, в принципі, вже почули від Тараса Ковальчука, що є під питанням взагалі гастрономічні фестивалі, бо невідомо, як вони чи взагалі будуть дозволені. Чи є в нас якісь заплановані фестивалі на це літо, які таки мають велику ймовірність відбутися? Наприклад, та сама Лемківська Ватра чи... Ну, скажімо, вони відбуваються трошки пізніше, і цей Борщівська вишиванка, і Лемківська Ватра, і фестиваль гончарів, він відбувається пізніше. Очікуємо, що карантин спаде, вимоги будуть послаблені, і все-таки ці фестивалі відбудуться, адже вони є привабливими, і багато хто приїжджає на саме такий подієвий туризм, для того, щоб на щось подивитися, десь гарно відпочити і відвідати поруч якісь об'єкти. Ну, я як співорганізатор великого такого спортивного свята, півмарафону Тернопільського, у нас до останнього ми вагалися, чи проводити, але тільки був перший день карантину, було розуміння, що для таких заходів, як наш, які прив'язані досить сильно до якоїсь комерційної частини, тобто там, де нам потрібно забезпечити дуже багато моментів, я розумію організаторів там різноманітних фестивалів на Тернопільщині, які вже відмовились від проведення, бо це великі фінансові ризики, які ну, вони прямо б'ють по організаторах, бо ти домовляєшся, мусиш щось привезти, мусиш щось організувати, і це починається за 4-5 місяців інколи до самого фестивалю, і витрати вже потрібно вносити. А потім в разі непроведення фестивалю, щоб залишитись з обличчям перед учасниками, які мали приїхати, потрібно ці кошти повертати. І за рахунок цих таких фінансових ризиків, то частину фестивалів ну, вже повідомили, думаю, всі вже чули, які фестивалі не будуть відбуватися. Файне місто, для прикладу, одне з них. Фестиваль є. Стосовно півмарафону, чи є ще плани його провести, наприклад, в серпні, вересні чи ні, чи вже на наступний рік? Є ідеї, нам трішки простіше для того, щоб зберегти цю емоцію тернопільського півмарафону, яка для багатьох саме гостей такого подієвого спортивного туризму, така прив'язка до теплого Тернополя, до враження емоцій була. Є ідея провести його, формат зараз іде в обговоренні, можливо, буде прив'язка до Дня міста. І саме для промо міста на майбутнє, напевно. Бо якщо ми не зможемо ще цього року в місто запросити багато людей, чи учасників, чи взагалі туристів, то ми зацікавлені, щоб навіть не на наш захід, а на інші заходи, чи просто в місто приїжджали люди. І розглядаємо це наше проведення, наше, чи онлайн, чи як ми там придумаємо, як ще додаткову промоцію міста на майбутнє. Тобто це вже таке закладення на майбутнє з вже зменшеними такими фінансовими ризиками, щоб не потрапити десь в якісь мінуси великі. Пане Ростиславе, трохи ще до цієї теми, яка не дуже приємна, це впливу пандемії на туризм зараз. Тобто, як він вплинув, чи маємо ми вже втрати? Якщо порівнювати з попередніми роками, то, скажімо, весняний і початок літа – це був період, коли до нас активно вже їхали туристи. Ми робили справді відкриття, офіційне відкриття літнього туристичного сезону. Ми бачимо, що... На жаль, карантин нам не дає можливості пересуватися, не давав можливості до цього часу, бо зараз вже є якісь певні послаблення, і ми маємо великі втрати. Як оцінити їх фінансово? На жаль, ми це зараз не можемо сказати. Ми побачимо це у підсумку, коли будемо підводити, скажімо, підбивати ці підсумки за 2020 рік у наступному році. Адже попередні роки ми бачили, що кількість, які до нас приїжджали туристи, екскурсанти, кожен раз зростала. Ну, а тепер будемо мати зменшення. А чи є якийсь план, яким чином можна допомогти туристичній сфері, туроператорам, як можна підтримати їх в такій ситуації, і, власне, і після коронавірусу, і зараз? Першочергово це інформаційна підтримка. Чим більше інформації ми розповсюдимо, тим більше ми запросимо до себе і до нас приїдуть туристи-екскурсанти. Це важливо. Окрім цього, це все-таки органи місцевого самоврядування повинні вирішувати, кому і як вони можуть точково фінансово допомогти. Тому що є такі, які були на орендних приміщеннях і, відповідно, оренду платити не було з чого. Зараз вони повинні будуть з'їхати з цих приміщень. Може, є варіанти комунального підприємства, це комунального майна, щоб відтермінувати цю оренду, зменшити цю оренду. Тобто є варіації, але потрібно розглядати вже на місцях безпосередньо до тої ситуації, яка склалася. Я зі своєї сторони бачу, що ну, ми так десь є шанс, це не критично, насправді, можливо, щоб не звучало страшно, в
впасти умовно років на 10-15 назад, коли ми такими власними силами робили певну промовцію, не просить, не вимагаючи там якихось коштів від держави чи від чого. Тобто, якщо я кудись буду їхати, я про це буду писати дуже багато інформації. Я зроблю потім фотозвіт і зацікавлю ще сотню другу своїх друзів, знайомих з Фейсбука, наприклад, поїхати самостійно чи зі мною колись знову ж сюди, там приїхати з інших міст, з інших областей. І таким чином, я думаю, що якісь організатори, яскраві, класні екскурсоводи, гіди, вони, в принципі, привернуть увагу і приведуть сюди людей ззовні, саме в нашу область. Власне, це якраз мало бути останнє питання. Як можна привабити туристів в умовах пандемії коронавірусу? Я від себе сказав. Власне. Ми також вже згадували про це на початку програми. Інформація, інформація, інформація. Підтримувати, повсюджувати інформацію. Свою власну, ту, яку продукують, наприклад, такі компанії, як Романова, ті екскурсоводи, які видають свою інформацію. Ми маємо можливість наповнити інші джерела цієї інформації. Очікуємо, що це дасть позитивний результат. І відео, і, скажімо, аудіо, а також сувенірна продукція, яку ми зараз використовуємо для того, щоб розігрувати її в певних конкурсах, там, чи у Фейсбуці, чи в інших мережах. Який основний канал передачі цієї туристичної інформації ви вважаєте? В нас Фейсбук. Соцмережі загалом. Фейсбук, Інстаграм – це основа. Люди втомлювалися від довгої там вебінарів і всього решта, бо вже насправді можна було все вивчити. То короткі, от саме промо-ролики, які згадує Ростик, то якраз оце воно, це те, що зараз буде приваблювати, плюс розповіді живих людей. Це саме так, враження. Що ж, будемо чекати пожвавлення, відновлення чи відродження туристичного сезону у 2020 році з оптимізмом. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях був Ростислав Яцьків, начальник управління туризму Тернопільської облдержадміністрації, та Роман Задорожний, експерт з туризму. Я вам дякую, що дивилися нас, дякую, що дивитесь Суспільне. Зустрінемося тут, як завжди. До побачення.